Вітаю! З вами Фаїна Василенко. Зараз розповім про те, що на часі. ЗСУ знищили два літаки окупантів. Матері Олексія Навального не віддають тіло сина. А стрічку «20 днів» у Маріуполі визнали найкращою документалкою за версією Британської кіноакадемії. Про це і не тільки. Далі у випуску. Загострення на фронті. Росіяни наступають одразу з трьох напрямків – в напрямку Куп'янська, навколо Авдіївки і поблизу Роботиного Запорізької області. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, окупанти пішли в масштабну атаку через затримку західної військової допомоги Україні. Тим часом на Запорізькому напрямку Збройні сили відбили штурм, знищили техніку та особовий склад ворога. Про це повідомляють сухопутні війська ЗСУ. Нагадаю, на Запорізькому напрямку росіяни вже кілька тижнів збирали угруповання військ, яке за кількістю можна порівняти з Авдіївським. Командувач сухопутних військ Олександр Павлюк розповів, що Україна готувалась до повномасштабного вторгнення РФ ще з 2021 року. За 5 місяців до початку Великої війни на той момент Павлюк очолював операцію об'єднаних сил на Донбасі. Ми зробили максимально все, щоб гідно зустріти ворога. Всі позиції були максимально посилені, прораховані всі можливі варіанти дій, переміщені всі резерви. Ми 2 рази, як мінімум, проводили повномасштабне тренування, а локальних тренувань було проведено дуже багато. Це зіграло свою, можливо, вирішальну роль, що в перший день, коли був нанесений удар по всіх командних центрах, по всіх пунктах управління і по всіх місцях, де мали бути скупчення наших військ і склади, вони пройшли в пусте місце. Олександр Павлюк, командувач сухопутних військ Збройних сил України. І до приємних новин. -2 російські літаки сьогодні зранку повітряні сили знищили на східному напрямку винищувач-бомбардувальник Су-34 та винищувач Су-35. Про це повідомляють головком Сирський та командування повітряних сил. Нагадаю, 2 дні тому українські захисники знищили одразу 3 ворожих літаки – 2 Су-34 та 1 Су-35. А в окупованій Макіївці на Донеччині зранку палала нафтобаза. Над містом здійнявся величезний стовп чорного диму. Місцеві повідомляють про влучання в районі нафтобази і роботу ППО. Крім того, начебто знеструмлено декілька підстанцій тимчасово окупованого міста. Вже 3 дні, як матері Навального не віддають тіло сина. Людмила Навальна приїхала до моргу в Солихарді, але жінку туди просто не впустили. Не показали покійного навіть адвокатам Навального, ба більше, співробітники установи виштовхали з будівлі одного із захисників, а на питання, чи там тіло Олексія, просто відмовчуються. У слідчому комітеті РФ юристам повідомили, що перевірку смерті Навального продовжують, однак скільки вона триватиме, на тепер невідомо. Причина смерті офіційно залишається невстановленою. Після смерті Навального у кількох містах Росії люди вийшли вшанувати пам'ять опозиціонера, покладали квіти до пам'ятників та майже відразу до місць скупчень людей влада направила загони силовиків. Від початку заходів у Росії вже затримали не менш як 400 людей. Декого російські силовики традиційно побили, декому погрожували переслідуванням. Тим часом у Європейському Союзі вже планують санкції проти Кремля через смерть Навального і назвати їх хочуть на честь опозиціонера. Мовляв, щоб нинішня російська опозиція розуміла, що її підтримують. При цьому голова дипломатії ЄС Жозеп Борель вважає, що найбільшу відповідальність за те, що сталося, несе особисто Володимир Путін. 20 днів у Маріуполі – найкраща документалка за версією БАФТА, такий собі аналог Оскара, який присуджує Британська кіноакадемія. За нагородою на сцену піднялися Мстислав Чернов, фотокореспондент Євген Малолетка, чиї світлини із блокадного Маріуполя розлетілися всім світом, та продюсерка Василіса Степаненко. Всі вони пережили той жах, який відбувався у Маріуполі в перші 20 днів повномасштабного російського вторгнення. Під час промови Мстислав Чернов порівняв Маріуполь із Авдіївкою та нагадав британцям про підтримку України. Це велика честь. Ми щасливі, що нашу роботу визнали. Ми відчуваємо, що нам потрібно продовжувати говорити про те, що зараз відбувається в Україні. І ми раді цій можливості. Зараз, як ніколи, важливіше мати відважних колег, які працюють у гарячих точках світу, говорити правду владі, чесно повідомляти про події. Ось про що ця перемога. І це дивовижно для журналістики, якою ми всі займаємось щодня. Вона в його смаку вдвічі молодша і дуже відома в Росії. Це про нову коханку Путіна.
Замість Кабаєвої тепер 71-річним диктатором крутить білявка Катерина Мізуліна. Інсайт про особисте життя написав британський таблоїд The Mirror, посилаючись на російські телеграм-канали. Хто ж така Катерина Мізуліна? Їй 39, вона донька фанатично пропутінської сенаторки Олени Мізуліної. Свого часу вчилася в Лондоні, працювала перекладачкою з китайської. 7 останніх років очолює Лігу безпечного інтернету. Тобто робить все, аби росіяни й далі слухали лише Скабєєву та Соловйова. У січні 24-го прізвище Мізуліної внесли до санкційного списку 27 країн Євросоюзу за порушення прав людини та свободи вираження думок. Нова пасія Путіна неодноразово робила брехливі заяви про Україну, а ще погрожує зачистити Google та Вікіпедію. Нині вона закликає заборонити VPN-сервіси в Росії. До Катерини Мізуліної у Путіна було інше захоплення. Мова про Аліну Кабаєву, пам'ятаєте ще її? Про їхні стосунки говорили дуже давно. Кажуть, що троє дітей колишньої гімнастки саме від Путіна. І саме з Кабаєвою нібито кремлівський диктатор ховався по бункерах впродовж майже 2 років війни. Екс-гімнастка за час неофіційних стосунків з Путіним зібрала добрячий статок. Хоча й у Путіна з'явилась нова обраниця, російські пабліки стверджують, що Кабаєва знову вагітна нібито і знову нібито від Путіна. Актуальним наразі залишається питання, як коханки 71-річного диктатора діли Витимуть місця в бункері. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписатись на YouTube-канал «Ми Україна». Будьте з нами!